30 років проголошення українського суверенітету. І перший з них під знаком «З». Чи зможе втримати державність новий гарант? Я президент цієї країни? Я ж не лох. Ток-шоу з найбільшого українськомовного міста світу. І говорить великий Львів. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 16 липня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.